9-річний Денис займається футболом уже 3 роки. Хлопчик разом із братом 2 рази на тиждень відвідує соціальну спортивну школу «Епіцентр дітям». Мені подобається сюди ходити, бо тут в мене є дуже багато друзів, і мені разом з ними дуже класно грати. Синя команда виграла, і там був я. Я забив 3 гола. На футбольному полі педагогічної академії відбувся дружній матч між вихованцями одного із футбольних клубів Хмельницького для наймолодших та соціально-спортивної школи «Епіцентр дітям». Юних спортсменів поділили на 3 команди, де кожен міг проявити свої вміння. Мені подобається грати ногами, робити фінти, бити поворотом. Мені майже все подобається. Дуже сподобалось цю гру грати. Дуже сподобалось грати з командою «Реал Мадрид». І там, якщо сині виграли, то там вратарник забивав з ворота на ворота саме більше голів. Конкуренти були доволі такі неслабі, сильні, хорошо грали, паси давали, били, теж забивали. Мені подобається з самого дитинства, я люблю дивитися футбол. Мені це самого дитинства дуже сильно подобається, і тут можна заробити з футболу багато грошей. Я займаюся футболом 1 рік, а гра мені дуже сподобалась. Це перша гра, яку провели уже в новому році. Як зазначає тренер соціально-спортивної школи, турнір базується на підходах проведення змагань, які існують у фонді «Реал Мадрид». В такому віці 9-10 років. Основним є навчання дітей, і якраз змагання вони спрямовані на те, щоб діти ще краще навчились і грати, і розуміти футбол, розуміти, як взаємодіяти між собою, розуміти, як поводитись на полі, розуміти, як сприймати перемогу і поразку. Основна мета таких дружніх турнірів – обмінятися досвідом з іншими футбольними клубами. Як зазначають організатори, для дітлахів це нові знайомства, емоції та практика гри в команді. Дітки досить на високому рівні. Ми бачимо, як тренера спілкуються з дітками, як вони вкладають свою душу, який є соціальна взагалі складова цих команд. Соціально-спортивна школа фонду «Реал Мадрид» існує уже близько 5 років. Заняття відвідують дітки з малозабезпечених та неблагополучних сімей, сироти, напівсироти, діти учасників російсько-української війни та ВПО. Близько 200 юних спортсменів із Хмельниччини долучились до ініціативи цьогоріч. Про нашу організацію в Україні там і за межами знають багато за те, що ми виконуємо, здійснюємо в Україні міжнародний соціально-спортивний проект соціально-спортивні школи фонду «Реал Мадрид». Тобто наш партнер – фонд «Реал Мадрид», футбольний клуб «Реал Мадрид», і цю програму ми успішно втілюємо в Україні. Та найголовніше, що дітлахи у такий спосіб почуваються у безпеці та можуть розвиватися у тому, що найбільше приносить радість. Аліна Жулкевська, Ігор Шіян, телеканал «Перший Подільський».